Зоря Львів – поєдинок, у якому було дуже багато красивих забитих м'ячів, абсолютно відкрита гра і по-справжньому красиво це все виглядало, справжня насолода була дивитися за поєдинком між Зорею та Львовом. Давайте дивитися, друзі, огляд цього поєдинку, усіх найголовніших моментів. Ну, а ви не забувайте, що наші партнери, компанія Parimatch, підготували для вас дуже круту акцію. Це повернення грошей у разі програшу, страхування 100%. Тому переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та заряджайте разом із Parimatch. Сали!
А ти готовий? Заряджай на Лігу Європи. Тут можливо все. Парі матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.